Всім привіт! Сьогодні хочеться показати вам красу невеличкого німецького містечка Любек, яке ми відвідали протягом нашого тижневого перебування в Німеччині. Любек – це не просто звичайне місто на півночі Німеччини. Воно особливе, незважаючи на те, що тут лише 200 тисяч жителів. Але саме це місто декілька століть залишалося одним із чотирьох німецьких вільних міст, а його центральна історична частина є найбільшою за площею пам'яткою Німеччини, котра занесена до світової спадщини ЮНЕСКО. Ось чому його обов'язково варто відвідати. Зараз ми знаходимося біля головної брами Любека – Гольстентор, спорудженої в 1477 році. Починаємо нашу прогулянку саме тут і йдемо далі в центр, який насправді стоїть на острові площею 2 квадратні кілометри, оскільки він оточений річкою Трави та її каналами. Такий він цікавий центр Любека, де поєднуються і сучасні будівлі, і ось такий історичний центр. Тут дуже красива алея з фонтанів. Вон мої дівки вже фотографуються. Міленочко, ку-ку, повернись, будь ласка. Вже чую, десь дзвонять в якійсь церкві. Зараз будемо йти дивитися, де. Тут є на що подивитися, йдемо гуляти. Тут у нас одне з найвідоміших місць в Любеку – це марципан Зальон, який обов'язково радять відвідати, побачити, просто зайти, подивитися всередину. Ось яка красенна будівля поруч є. Що це таке в нас? Це Таун Холл, Ратхаус, тобто ратуша. Красива, дуже красива будівля. Ну і зразу ж навпроти марципан Зальон. Що, йдемо всередину, зайдемо, подивимось? О, як тут красиво, вже все готується до Хеллоуіна. Мілочка, краса. Марципани, шоколад. І яка ціна? 3,40, 5,40 євро. 8,20. Марципанові штучки різні. Яка краса ось тут. Прям стіна, в якій ось такі гравюри. Це ворота, головні ворота. Відбиток їх зразу впізнаєш. Це не просто марципан Зальон, це як музей. Дуже багато різних цікавинок. Тут чомусь перекрито, але там в кінці картини різних німецьких важливих діячів. Ми трошки погуляли і виходимо вже геть. Зараз я нічого ще не купую. Іду гуляти далі. Ось як в марципанів зроблені головні ворота. Нідер Егер Аркаден Кафе. О, що такий гарний вхід. Або ось вхід, або ось. Таун Холл. Long House. А я хочу подивитись ось цей балкончик. Він мені прям впав в око, я мушу його побачити зблизька. Просто надзвичайно оригінально. Навіть не знаю, якої культури це мистецтво. Тут ось можна пройти всередину. Ратхаус Март Пляц. Типу площа біля ратуші. Бачу, мої вже зайшли. І як тут цікаво і фотогенічно. Неймовірна краса. Ну, краса. Оце мені взагалі дуже сподобалося. Головна будівля ратуші. Ось, власне, вхід. Написано, що це main building, головна будівля. Бачу, що певні реставраційні роботи, напевно, зроблені, бо стягнуті ці арочки докупи. І ми йдемо далі до ось такої вежі цікавої з темної цегли. Marienkirchhof. Ага, двір церкви Святої Марії. Виходить так, заходимо під таку арочку в двір Marienkirchhof. Мені сказали так? Угу. Які шпилі неймовірні. Краса.
це вхід в церкву Святої Марії. Вхід, кажуть, платний. Церква Святої Марії була збудована між 1260 та 1350. Скільки коштує вулична їжа? Шматочок піци Гаваї, такої як в Мілени, 2,50, а такої салямі, як в Мар'яни, 2 євро. Як тобі піца, Мілка? Поки що ти нічого дуже не спробувала. Зараз ми йдемо ось до цієї церкви. По вулиці Брайтештрасе. Правда, зараз все ремонтується. Ось Макдональдс на кутку. Йдемо в двір церкви і зайдемо всередину. Тут, виявляється, можна зайти. Церква Святого Якова. Заходимо в церкву. Ось цей хлопчик грає на органі. Такий хрест цікавий. І тут ось наверху череп з кістками. Неймовірне звучання органу. Тут ще стоїть якийсь човен. І сходи спіральні гарні догори. Це в пам'ять людям, які загинули на Памірі, Памір-2. Гельбесмер, Індік, так? Це що, Індійський океан, чи що мається? Мітельмер, це Середземне море в нас. Нордзе, Північне. Вже висохло. Остзе, Балтійське. Тихий океан, Атлантичний океан. Угу. Дуже красива церква всередині, цей орган. Звучить неймовірно, аж за душу бере. І в Любику почався дощик, але слава Богу, ми його перечекали в церкві, бо я би виглядала як мокра курочка. Там зверху я помітила такий цікавий годинничок. Зараз попробую його приблизити. Ось як він виглядає зблизька. 1874 року. Ну і звичайний годинник з римськими цифрами. А ми рухаємось далі, мої вже всі десь побігли. А я стою і дивлюсь на кожну красиву будівлю. Бо я таке люблю. Архітектура, історія, то все моє. А ось і моя дитина знайшлася в Любику. Ку-ку, дитина. Ти знайшлась, не загубилася? Ще один красенний годинник на красенній будівлі. А тут якийсь сьогодні... Культургартен. Schön, dass du da bist. Чудово, що ти є тут. Купа цікавих квіточок. Ну, німці таке люблять. У них у всіх двори зелені. Багато зелені. Туйок, квітів, паркани всі. Ну, майже всі. Це живопліт. Біжимо далі. Ну, там ще якісь одні ворота. Зараз прочитаємо, що це за пам'ятка архітектури. Europäisches Hansemuseum. Дивись, який гарний. Ой, плющем обвиті будиночки, краса яка. Вау! Йдемо ще в одну арочку. Дітки вже побігли відпочивати вон на гойдалки. Лазілки якісь з бочечок зроблені. Цього діти знайшли собі забавку. Заходимо в величезні ворота цього замку. Йдемо дивитися, що там є цікавого. Так, двір замку. Металева статуя дівчинки, прикованої ланцем. Схема цього замку, біля якого ми гуляємо. Боже, яка краса! Тут вигляд на місто, на річки, порт. Супер! Йдемо дивитися. Пляс! О, якийсь міст. Колишній міст підйомний, ага. Ось тут біля цієї вежі в нас залишки залізної дороги, залізнодорожний міст і пішохідний міст поруч, через річку.
а позаду нас замок, біля якого ми щойно гуляли. Заходимо ще в одну арочку і вертаємось назад в місто. А ми щойно ж тут були, зайчику. Ми ж тут заходили просто з іншого боку. Зрозуміла, де це ми? З усіх боків. Це і замок, в якому ми щойно побували. І ми вже потихеньку рухаємося назад до машини. Знову починається дощик. Позаду мене ворота, від яких ми йдемо. Це церква, де ми орган слухали з іншого боку. Церква Святої Катерини. Які цікаві фігури. З цього боку. Де ще можна таке побачити? No. Зараз в усьому світі. Слава Україні написано. В Любику. В центрі Любика. Путлер в сраку. Це, напевно, наші українці писали, або німці якісь відомі. Біля Марципанен Зальон ми вирішили подивитися. Діткам морозиво купити, і от хочу сказати ціни на каву. Латте макіято коштує 3 євро за 300 грам. Це мало. 300 грам – це мало. Капучино за 200 грам – 2,60. 300 грам – 3 євро. А от морозиво, одна кулька – євро 20. Різні смаки. Міленочка, ти яке морозиво береш? А яке ти хочеш? Яку кульку? Ну, ось це, що і дівчата. Біле з чимось? Штрацітелла, що? Штрацітелла? Що це таке? Біле з шоколадом. Біле з шоколадом. Ага, цікава назва така. Мілочка, як тобі морозиво? Нам-нам. Магазин це, типу, прикольний. Штрацітелла. Ти не висадиш батагін серце? Ти самі, Петлюсі? Йдемо далі, до набережної. Це фонтанчики в передмісті. Трошки йде дощ. Я мусила свій шарфик на голову надягати. Йдемо ще погуляти біля цього собору. Туди в двір. У дворі собору написано «Ні війні». І є надпис, що Любик підтримує Україну. Заходимо в собор. Вау! Трішки прогуляємося по собору. Ми втекли від дощику. Красивий, але дещо такий, наче пустий трошки мені. Білі стелі височенні, можливо, через те таке враження. Такі сходи позаду мене. І ось з іншого боку, які фрески з надписами. І орган. Йдемо далі. Тут якась виставка. Ну, дуже цікаво, що можна собі спокійно заходити по церкві гуляти. Мені це подобається. Geschichte des Doms. Історія собору. Показано, як знищували собор, наскільки він був пошкоджений. Дзвони дзвонять. Йдемо на вихід з цього музею. Назад до церкви. Дівочки мої вже сидять, ногами махають. Ух ти, як дзвонить цей годинничок. Яка це в нас година зараз? 15:01. Йдемо красивими вузенькими маленькими вуличками. Ось тут такий дуже мацьобкий провулочок. Хочемо заглянути, що тут. Це двори. Далі якісь квартирки. Ну, сюди машиною ти не заїдеш, тільки велосипедом. Дуже гарно, затишно так. Лавочки. Unter Denkmalschutz. Під захистом. Пам'ятка архітектури. Ми йдемо зараз далі до набережної. Хочемо нарешті знайти якесь кафешечку, сісти собі, поїсти з дітками. Ну, не дивно, що це все під захистом ЮНЕСКО. Тут дуже красиво. Автентично, насичено історією. Будинки оббиті плющем. Вон видно ті ворота, з яких ми почали нашу екскурсію. Мостик через річку. Ось ми й дійшли до цих воріт, але зараз прямуємо вверх до кафе. Йдемо в бюргер-гриль-бар.
дитяче меню таке цікаве. Є казочка німецькою мовою. Ось, бачиш, ти можеш відсканувати. І меню. Можна взяти набір за 9,90. Бургер, картопля фрі, сочок і десерт для дитини. Ціни на салати. Звичайний гартен-салат. 11,90. Беренхунгер. Ого. 13,50. Картопля фрі 5,20. 7,90. 9,90. Начос 5,20. Апароль тут коштує 7,50 євро. Червоне вино 200 грам 6,50 євро. Латте тут 4,80 коштує. Ми взяли собі ось таке меню. Де виходить ціна бургера плюс 7,90. Тут є аж 4 позиції. Перші дві позиції із дитячого меню. Нагіться за бургером і картопелька фрі. Ще має бути десерт. Моє замовлення. Бургер з курочкою і салатик. Це, до речі, солодка картопелька з бататом. Ось таке латте коштує тут 4,90, по-моєму. Невеличке. 4,80. Так, ми наїлися, напилися. І йдемо тепер до машинки, нагулялися по місту. Дуже гарне місто мальовниче. В ньому можна приїжджати кілька разів і гуляти. Кожен раз якусь нову вуличку знаходити. Ось чайка літає. Ось вона, ось вона. Ой, яка красуня. Який цікавий водний вид транспорту. Неначе автобус їде по воді. Клас. Йдемо по набережній туди до пішохідного мостика. Гуляємо. Йдемо до машини. Гарна сьогодні була прогулянка по Любику. Я дуже хотіла сюди попасти. Думала, десь протягом тижня ми сюди попадемо. Але оскільки погода сьогодні ось така не дуже хороша, і в Гамбурзі взагалі йде дощ. Просто цілий день дощ. Тому ми вирішили поїхати в Любик. Він трішки північніше, 50 кілометрів від Гамбурга. І погода тут сьогодні така простіша. Був дрібний дощик, ми трішки змокли, але нічого страшного. Нагулялися, їдемо додому. Краса! Хай хмарно, хай трішки дощик ішов, але гарно провели час. Насолодились прогулянкою і наїлись. Такий класний прогулянковий міст з виходом до парку. В принципі, все місто красиве. Скрізь є що побачити. В кожен провулочок заглянеш і вже тобі цікаво. Цвай! Yeah.